Євгене, українські війська продовжують контрнаступальні дії у Бахмуті і на Бахмутському напрямку. Чи стягує ворог резерви, аби завадити нашим наступальним діям? Так, резерви час від часу підвозяться, знешкоджуються. Експортуємо веселі подарунки, знищуємо на дистанції. А при цьому артилерійні обстріли ворога продовжуються постійно, працюють у них танки. Працює у них також аеророзвідка, працюють шахіди, тому ситуація складна, але контрольована. Просовуємося, тримаємо стрій, стримуємо позиції, ну і рухаємося вперед. Саме там, де стоїть батальйон «Свобода», 4-та бригада оперативного призначення, це гвардія наступу «Рубіж». За останні декілька днів у нас були досить гарні результати. На жаль, не можу в прямому ефірі сказати, з чим це пов'язано. Були відбиті деякі позиції, тому рухаємося і сподіваємося на краще. Чи можемо сказати, пане Євгене, що інтенсивність боїв зросла за останній тиждень? Ні, інтенсивність навпаки трошки зменшилась, особливо якихось артилерійних боїв. Це пов'язано, можливо, з тим, що ворог відчуває, що його сильно давлять, і він зараз максимально там проводить якісь ротації, відходить, відкатується на другу лінію. Або його ціллю є збереження припасів, щоб потім в один день, там, в одну мить задати масованого обстрілу по нашим позиціям. Тобто у ворога є проблеми з підвозом БК. Це абсолютно нормальні речі. І у нас іноді є проблеми з БК, але зараз ці проблеми у ворога дуже сильно відчуваються. Тому поки оця інтенсивність зі сторони Російської Федерації вона зменшилась, ми максимально закріплюємося, максимально відвоюємо свої території. Щодо того, що перекидають, як я розумію, певні якісь технічні засоби, техніку БК, як ви кажете, зрозуміло. А щодо особового складу, чи спостерігається збільшення особового складу, наприклад, перекидають з одного напрямку на Бахмутський? Ну, це складно сказати, їх завжди немало тут, але немає такого напливу, як це було, наприклад, до Нового року, коли ми стояли проти вагнерів. Зараз ворога набагато менше, але вогневих засобів і саме техніки відчувається, що їх є набагато більше. Тобто, якщо порівнювати той період і цей, то зараз техніка яскраво в плюсах у них з їхньої сторони. Це відчувається і по артилерії, і по танкам, і по авіації, і по гвинтокрилам. Ну, тобто максимально застосовують все, що в них є, щоб не дати можливість нашим підрозділам просовуватись далі. Але прямі контактні бої, вони вступають менше. Так, є вони, але відносно тих, які були до Нового року, це незрівнянна різниця. Спілкуючись із військовими, зазначають, що наразі в Бахмутському напрямку і в інших напрямках загалом воюють регулярні російські війська. Але от на Бахмутському, зокрема, напрямку воювали війська приватної військової компанії «Вагнера». Чи відрізняється ведення бойових дій? Кардинально відрізняється. Ті давили чисто живою животною силою, тобто нелімітованим м'ясом. Це було до Нового року, я вже пояснюю, які це штурмові бої. Це штурмові бої, які просто виснажують наші підрозділи. Тобто ти в день міг по 10-12 штурмів просто пересидіти, тобто знищувати велику кількість ворожої піхоти. Це м'ясні такі бої, коли посадки були завалені трупами. А зараз вже це більш зважені дії зі сторони Російської Федерації. Більше відпрацювання з авіації, артилерії та танкових підрозділів. І після цього вже планові підходи, правильні планові підходи піхотних підрозділів. Так, дуже сильно відрізняється. І, на жаль, втрати, як були у них, великі такі є. Тобто не вміють вони або не хочуть їх командири ставитись до військовослужбовців. Моральна складова зараз Російської Федерації на дуже низькому рівні. Наголошую, що там, крім регулярних військ, є ще і штормзети, це типу аналог вагнерів, тобто також зеки, які були завербовані в регулярні війська. І вони також виконують бойові задачі зі сторони Російської Федерації. Це також окремий сорт м'яса, який відправляється просто на убой, іноді навіть без прикриття.
Пане Євгене, я прочитала інтерв'ю командира 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового тамана Костянтина Гордієнка. І він каже наступне, що вагнерівці були незручними ворогами, вони вбивали заради того, аби убивати. Чи погоджуєтеся ви з цим? Якщо так, то тепер чим керуються, чим користуються ось регулярні війська? Яка в них ціль, яка стратегія, ради чого вони воюють, чи знають вони про це? Якщо не знають, то, наприклад, там ті самі «Шторм-Зет», про яких ви зазначали, чи розуміють вони, для чого вони прийшли на фронт? Перше, ну, слова мого побратима з іншої бригади, ну, на жаль, я не погоджуюсь. Вони приходили сюди, і ну, іноді були військовослужбовці з Російської Федерації, саме окупанти, які приходили сюди так, вони щоб вбивати. Але основна маса, на жаль, була вимушена під стволами стояти, де на другій лінії їх просто баранили і не давали виконувати бойові, не давали не виконати бойові задачі. Насправді, саме стратегія ПВК «Вагнер» була, в принципі, ефективна, якби їм надавали більше засобів саме вогневих, танкових підрозділів і тому подібне. У них не було можливості у військовослужбовців відходити назад. Тобто ти 100% помираєш, якщо не виконуєш задачу, і йдеш назад. Тобто це, ну, в принципі, мотивовані бійці, яких максимально мотивують. Ти або виконаєш, або тебе вб'ють. Ну, я не знаю, що може бути сильніше, ніж мотивація за смерть. Тобто ти йдеш вперед або помираєш. Тому, ну, ні, на жаль, не всі військовослужбовці там виконували задачу чисто, тому що вони хотіли вбивати. Вони, мабуть, хотіли більше жити, ніж вбивати. І тому вони виконували масово ці задачі. Що мотивує «Шторм-Зети»? Та, мабуть, скоріш за все, те ж саме. Тому що дуже велика вірогідність того, що все ж таки навіть в регулярних військах за цими «Шторм-Зетами» також стоять якісь отряди, які тупо не дають їм можливість відійти або не виконати бойові задачі. Це можуть бути навіть ці ряжені тіктокери-кадирівці або там якісь інші підрозділи. Ну, тобто, на жаль, ми не розбираємося, це Ахмат, не Ахмат, ВДВ, не ВДВ. Там хто стоїть напроти тебе і направляє на тебе зброю, він твій ворог, його треба знищити. Не знищиш ти його, знищить він тебе. Тобто, на жаль, на війні ми не розбираємося і, ну, на це часу іноді не вистачає. Основна сила, яка зараз стоїть проти нас, це регулярні війська, саме ДШВ. І з ними воювати, ну, досить складно. Тобто у них є і артилерія, і авіація, і танки, що немаловажливо. Танки старі, 72-ки, 62-ки, але модифіковані, і вони стріляють, і стріляють досить влучно. Тому з ними бодатися, ну, досить важко. Тобто один на один, можливо, «Абрамс» набагато сильніше, ніж 3, 5, 7 таких танків. Але коли цей танк 62-й, 72-й розбирає твою позицію десь піхота, ну, це несприємно. Тобто немає можливості просто сховатись. Тому що ними зараз мотивує? Да, банально страх померти. Банально страх і нерозуміння того, що буде, якщо я не виконаю наказ. Їх офіцери дуже сильно лякають. Лякають то, що ти за родину, ти от здесь, ти должен ви виповнити і тому подібне. По радіоперехопленнях дуже часто чутно, що вони не хочуть це робити, їх змушують. Я їх зараз не виправдовую. Кожна сука, яка прийшла на територію України зі зброєю, повинна або вмерти, або сидіти в тюрмі, в газі. Без різниці де. Це окупант, який вліз на чужу територію і не розуміє, що таке банально. У нас є Конституція, наша країна соборна, єдина. Не треба сюди лізти і розповідати нам, як жити. Тому всі, хто прийшли, мають два шляхи – померти або сидіти в тюрмі. Тому ними мотивує лише можливість того, що їх же командири просто забухсотять, забаранять і не дадуть повернутися додому. Все. Пане Євгене, а ви мотивуєте нас працювати і не складати руки. Дуже дякую вам за оборону, за те, що тримаєте лінію оборони, за те, що не даєте, власне, зламатися Україні. Дуже вам дякую. Євген Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Національної гвардії України.